Доброго дня, шановні колеги. І ми з вами сьогодні розглянемо вкрай важливе питання стосовно обґрунтування призначення нестероїдних протизапальних засобів для курсового лікування гострих респіраторних інфекцій. Осінь – це не лише золоте листя. Осінь – це гострі респіраторні захворювання. Найчастіші захворювання – це гострий тонзиліт, гострий середній отит, гострий риносинусит, гостре запалення. Що рекомендують нам останні наукові рекомендації, як нашого МОЗу, так і міжнародні? А рекомендують нам відкладення призначення антибіотикотерапії. Чому відкладення? Бо у перші часи, навіть в перші дні, ми ще не знаємо, який саме збудник спричинив інфекцію. Тому антибіотики трохи відкладені, трохи пізніше. Але хворий є, і в нього є запалення, саме запалення. Його турбує температура, головний біль, якщо риносинусит, біль у горлі, якщо тонзиліт, біль у вусі, якщо гострий середній отит. Тобто ми маємо всі ознаки запалення. А якщо є запалення, то, мабуть, доцільно призначати НПЗЗ. Завжди запалення, бо запалення – це універсальна захисна реакція організму. Спочатку захисна, але якщо воно надмірне, то воно вже починає нас турбувати. Дозволю собі трохи нагадати, що таке запалення. Ми всі добре це знаємо, ми все це вивчали в медичному університеті. А запалення – це кальор, долор, рубор, тумор, функція леза. І умовно поділяють три стадії запалення. Перша стадія – альтерації, тобто ушкодження. Друга стадія – ексудації, тобто стадія набряку. І нарешті проліферація. Що відбувається під час альтерації? Пошкодження будь-яким ушкоджуючим фактором клітина руйнується. З зруйнованої клітини, якою ушкоджена не лише зовнішня мембрана, але й внутрішні мембрани, мембрани лізосом, мембрани мітохондрій, виходять активні ферменти, які в свою чергу продовжують руйнувати сусідні клітини. Уламки ушкодженої клітини утворюють так звані вільні радикали, які так само ушкоджують сусідні ще не зруйновані клітини. Альтерація породжує подовжену альтерацію. Первинна альтерація поєднується зі вторинною альтерацією. Ця стадія продовжується декілька днів, один-два дні. Все залежить від того, які величезні були фактори, що первинно ушкоджували тканину. Достатньо після альтерації відбувається друга стадія запалення, саме ексудація. Вихід рідкої частини крові, електролітів, білків через судинну стінку запалену тканину. Саме ексудація є причиною того набряку, що так турбує нашого з вами хворого, що так турбує і лікаря. Ексудація є наслідком підвищеної судинної проникності, перш за все, мікросудин, мікроциркуляторного русла. В основі цієї підвищеної проникності лежить процес, що відбувається саме в осередку запалення. Там, де і йде найбільше руйнування клітин тканин. Нарешті, через 4-5 днів, не раніше, починається стадія проліферації, тобто процес розмноження сполучної тканини, що забезпечує відтворення структури тканини. Стимулюють проліферацію клітини макрофаги, які в свою чергу стимулюють фібробласти, основні клітини сполучної тканини, і фібробласти відповідають за утворення
відновленої тканини і відтворення порушеної функції. Головна стратегія – це лікувати запалення в той стадії, коли воно ще гостре. А гостре запалення зазвичай триває не менш одного або двох, навіть двох тижнів. А перші стадії – альтерація та ексудація – не менш ніж 4-5 днів. Тому, відповідно, використовувати протизапальні засоби доцільно саме 4-5 днів, бо саме 4-5 днів відбувається перша та друга стадія запалення – альтерація та ексудація або набряк. Епізодичний прийом системних НПВЗ, лікування на вимогу не забезпечують адекватного протизапального ефекту і створюють умови для того, щоб гостре запалення мало шанс перейти в хронічний процес, а нам хронічний процес ні до чого. Тому значно більш доцільним, ніж епізодичний прийом НПЗЗ, є призначення НПЗЗ курсом 4-5 днів для досягнення бажаного стійкого клінічного ефекту. Стійкого, тому 4-5 днів. Якщо НПЗЗ, то ми повинні обирати серед багатьох НПЗЗ, що присутні на нашому українському ринку. Яким чином обирати? Перш за все, нас цікавлять клініко-фармакологічні властивості препарату, крім того, його фармацевтичні особливості, що укупі дає високу ефективність та безпеку застосування. А для цього важливі особливості механізму дії. Розглянемо з цих позицій препарат немесуліт. Всім нам добре відомо і, мабуть, вже набридло слухати про те, що всі НПЗЗ поділяються на дві групи, так звані неселективні і селективні блокатори циклооксигеназу. Всім нам вже добре відомо, що циклооксигеназ є дві форми – СОГ-1 та СОГ-2. СОГ-1 більш фізіологічна, СОГ-2 має основне значення при утворенні запалення. Подивимось на месоліт. Його особливості є наступні. Він помірно селективно інгібує СОГ-2. Помірно селективно. Інгібує секрецію гістаміна, знижує синтез протизапальних цитокінів і активність клітин запальної агресії. А тепер ці особливості розглянемо дещо детальніше. Перша особливість. Він помірно селективно інгібує СОГ-2, тобто він інгібує обидві форми ізоферменту, як СОГ-1, так і СОГ-2. Яке значення в практиці лікаря має ця особливість? Зараз добре відомо, що у запаленні важливу роль мають обидві ізоформи циклооксигеназу. В перші часи і навіть до першої доби розвитку запалення значно більша роль належить саме першій циклооксигеназі, бо як фізіологічна вона вже є в організмі. А циклооксигеназа друга починає накопичуватися в достатній кількості наприкінці першої доби і максимально накопичується на другу-третю добу. Тому високоселективні інгібітори СОГ-2 свою дію починають утворювати лише на другу добу. Вони діють на перший дуже-дуже помірно, бо нема субстрату. А німесуліт, який діє і на першу, і на другу циклооксигеназу, починає діяти з перших часів запалення і далі продовжує на другу, на третю і далі, коли вже накопичується і інша форма. Оця його особливість і його можливість впливати на обидві ізоформи є клінічною ефективним, то що препарат працює з перших днів і високоефективний, і далі при розвитку запалення. Друга його особливість. Він
незалежно від впливу на циклооксигеназу, має властивості впливати на синтез гістаміну. А пригадаємо, що саме гістамін – один з найважливіших медіаторів запальної реакції. В перші дні запальної реакції поряд з простациклінами, з простагландінами, він викликає вазодилатацію. Саме гістамін – той медіатор, що підвищує проникність судин. Саме гістамін викликає набряк, той, що заважає пацієнту і лікарю. Гістамін здатен впливати на згущення крові, на послаблення міжклітинних контактів, а також він здатен збільшувати продукцію простагландину. Тому особливість німесоліди впливати на гістамін додатково до дії на циклооксигеназу обумовлює виразну протинабрякову дію. Ще одна особливість. Німісуліт також, незалежно від впливу на циклооксигеназу, знижує синтез прозапальних цитокінів. Що таке цитокіни? Це гормоноподібні речовини, які регулюють взаємодію між клітинами і нібито доповідають основним клітинам гострої фази запалення про те, що десь є пошкоджуючий агент. Тому вплив на синтез цитокінів також сприяє виразної протизапальної дії німесоліду в гострій фазі запалення. І нарешті, німесолід має прямий вплив на активність клітин запальної агресії, а саме макрофагів і нейтрофілів, на їх здатність виробляти прозапальні цитокіни. Таким чином, оці особливості дії німесоліду, додаткові механізми впливу на запальну реакцію, крім впливу на циклооксигеназу, і обумовлюють виразну протизапальну дію препарату, яка підтверджується даними, наведеними на діаграмі. Ще одна важлива особливість – це низький потенціал взаємодії з іншими ліками. Чому у німесоліду є така особливість? Бо більшість лікарських препаратів метаболізуються системою цитохрому P450. Ця система ферментів єдина, вона метаболізує більшість ліків, і печінка в нас єдина. Тому якщо пацієнт приймає одночасно декілька лікарських засобів, то ферменти не можуть працювати з усіма. І лікарські засоби починають конкурувати за цю систему ферментів. Більшість НПЗЗ – це лікоксіб, діклофенак, ібупрофен, напроксен, кетопрофен, нелоксикам – є субстратами для ферментів системи ЦП450. Німесоліт не є субстратом. Тому йому цей ферментний елемент не потрібен, і він не конкурує з іншими ліками. В нього низький потенціал взаємодії. Це дуже важливо, особливо при комплексній фармакотерапії. А тепер дещо про фармацевтичні властивості, бо німесоліт – це діюча молекула, а ми лікуємось певними лікарськими засобами. Тому з позиції фармації лікарська форма повинна бути зручною і забезпечувати якомога швидкий початок дії. Якомога швидше лікарська форма повинна розпадатися і вивільняти діючу речовину. Оця особливість і притаманна препарату NICE виробництва доктор Редіс – це особлива форма німесоліду. Таблетка, яка створена таким чином, що має можливості розпадатися значно швидше, ніж інші таблетовані лікарські форми, що також містять німесолід. Чому це? Бо до складу додаткових речовин додано дезінтегрант натрію-крохмол-гліколяк, який сприяє тому, що таблетка дуже швидко накопичує рідину і нібито як взривається зсередини, вона
розпадається дуже швидко, а далі діюча речовина значно швидше смоктується і досягає загального кровообігу, тому починає свою дію. Я підтверджую свої слова графіком, де відчутно можна бачити, що препарат NICE починає свою дію значно раніше, ніж інші лікарські форми з німесулідом, раніше і більш виразніше, ніж всім відомий золотий стандарт диклофенак. Саме NICE, німесулід в цій лікарській формі, працює не лише виразно, а навіть починає працювати значно швидше. Це вкрай важливо. Таким чином, ми можемо зробити висновки, що препарат німесулід, а саме препарат німесуліду NICE, особлива фармацевтична форма, доцільна для використання при гострій респіраторній інфекції. Що саме при гострих інфекціях НПЗЗ доцільно призначати 4-5 днів, бо ексудація, альтерація 4-5 днів, доки є запалення, доки приймаємо ліки. NICE, німесулід в особливій лікарській формі, ефективно і безпечно блокує запальний больовий синдром при гострих респіраторних інфекціях. До переваг NICE відносяться, перш за все, висока біодоступність, важливо, сильне і швидке знеболювання, дуже важливо, високий рівень проникнення в тканини, це також особливість молекули німесуліду, потужний протизапальний ефект і низька частота побічних ефектів. Висока швидкість анальгетичної дії NICE пов'язана зі швидкою дезінтеграцією таблетованої форми з особливим складом додаткових речовин. Таким чином ми маємо ефективний, безпечний лікарський засіб з достатньо швидкою дією. Дуже швидкою дією. Дякую за увагу. Я бачу два запитання. Достатньо цікаві, і дозволю собі відповісти на них. Перше запитання пов'язано з актуальною зараз темою про доцільність використання німесуліду саме при ковіді. По-перше, Всесвітня організація охорони здоров'я, так само як наше Міністерство охорони здоров'я і наш експертний центр, рекомендують використання НПЗЗ в якості жарознизувальних і анальгетичних засобів під час ковіду в якості симптоматичної терапії. Ні Всесвітня організація здоров'я, ні наш МОЗ детально не кажуть, які самі НПЗЗ повинні бути. Тому ми можемо підкреслити, що німесуліт має виразну жарознизувальну дію, достатньо виразну знеболювальну дію і є ще одна така дуже цікава річ. Зараз є експериментальні дані стосовно того, що німесуліт здатен блокувати один з білків, які утворюють комплекс, що сприяє проникненню вірусу ковіду внутрі клітини. Саме німесуліт блокує один з білків, що допомагають вірусу досягти внутрішньої, дістатися всередину клітини. Стосовно інших НПЗЗ, таких відомостей доки нема. Як використовувати, в яких дозах, подальші дослідження нам підкажуть, а зараз ми це маємо на увазі, тобто доцільно використовувати нісуліт як жарознизувальний і з певним противірусною дією. Інше запитання також цікаве і передбачуване певним чином. Запитання стосовно гепатотоксичності німесуліду. Що можна відповісти? Дійсно, декілька років тому з'явилася певна інформація, що німесуліт нібито має значну гепатотоксичну дію. Але подальші дослідження, поєднання цих досліджень шляхом систематичних оглядів та метааналізів довели, що токсичний вплив німесуліду на печінку порівняний
з такими відомими препаратами, як ібупрофен, діклофенак, не відрізняється від них, майже такий самий. Крім того, що він значно незначний, дуже рідкий, але і не більший, ніж у діклофенака, ібупрофена та інших. І майже вдвічі менший, ніж у всім відомого парацетамолу. А ніхто чомусь не каже, що парацетамол має гепатотоксичність. Хоча з усіх НБЗЗ саме для парацетамолу притаманна ця дія. Стосовно німісаліду, зараз ми кажемо, що він такий самий, як і інші, стосовно дії на печінку.